Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні лист з аукціону Віоліті. Тобто придбав я там листівки. Разом зараз з вами подивимося. Крива треба дуже. Не пошкодив. Прибавимося на хвилинку, зараз я тут відкрию, тобто, і покажу, що ж там візьму. Так, мої друзі, що ж я тут придбав, щось я не пам'ятаю, що я таке купував. Перше має. Не знаю, це я вже купував тобі. Мені цікаво. Купував я ось цей. Добрі та перемоги. Супер листівка. Арт карту. Ось цікаво виконання. Проливається чудово. Так, це праздниками Віртруб Май не замовляв, це не цікаво. Так. Да, замовлю таку ось листівочку. Ой, не листівка, конверта. А ще, ну, це світній день вишиванки. Така ось. Ось конверт і листівка. Українська буковина. Така ось листівочка. Також, як ви бачите, погашена. Донайзі, Хмельницького, досвітній день вишиванки. Так, що в нас ще тут є? Так, ось такий конверт. Ну, заодно рішив придбати, не придбав я. Рішив на сайті почти не замовляв, як одного конверта на пошту, так мені не пішли. Так що такий ось конверт. Ось зображення трагедії українського народу. Ось і листівка. Доброго вечора, ми з України. Да, по-моєму, таку ось патріотичну листівку замовив. Посткарт. Ну, це на цьому наш коротенький огляд. Завершую. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ось. До нових зустрічей на моєму ютуб-каналі. Прошу, підпишіться. Супер листівка. Шкода. Наш літак фашистами був знищений. Ну добре. Так, все. На цьому до побачення. Нагадую ще раз, даний лот я купив на аукціоні Віоліті. Переходьте. По ссылці знизу побачите. Ось. За яку ціну я придбав дані лоти. До нових зустрічей. Буду також замовляти. Нова моя тема. Сів я на цій. Не конверти, чим плюс. Не сильно дорого. Ось. Найбільш таку цікаво і красиво. Все. До побачення.